Привіт, друзі! Ну що ж, знімаю для вас довгоочікуване відео про пенсії, тому щоб не пропустити найголовніше, додивіться це відео до кінця. А перед тим, друзі, як ми розпочнемо, хотів би вас попросити підтримати це відео лайком, так як в допомозі збирання інформації для цього відео мені допомогла моя подруга, яка навчається в польському вузі на юриста. Тому буду дуже вдячний і вона буде дуже вдячна за лайк. І так, друзі, в Польщі. Існує три вікових категорії, відносно яких ви будете отримувати пенсію. До першої вікової категорії відносяться люди, які народилися до 1949 року, і тут вони зобов'язані відпрацювати. Жінки 20 років, тобто мати офіційного стажу, чоловіки 25 років офіційного стажу і вийти на пенсію зможуть жінки в 60 років, чоловіки в 65 років. Друзі, і тут такий нюанс. Якщо ви, наприклад. Українець і ви або ж Українка, і ви хочете отримувати пенсію на території Польщі, то якщо вам буде не вистачати польського стажу, то ви можете його добрати в Україні. Тобто, коли ви будете давати внісик до ЗУСу або ж до пенсійного фонду на території Польщі, то вони будуть враховувати також стаж, який ви заробили на території України. До другої категорії будуть відноситися люди, які народилися в руках. 31.12.1948 року до 01.01.1969 року. І тут хотів би, друзі, підмітити, коли була впроваджена ця вікова група, то тут уже були деякі зміни. А саме, що роботодавець міг вибрати, куди він буде платити складки, тобто податки за вас, або ж до ЗУСУ, або ж до пенсійного фонду. І тут уже в цій групі не потрібно мати стажу, тобто 20-25 років, як було в попередній групі, що є дуже добрим. Що це означає? Що ви будете отримувати таку пенсію, тобто ваш розмір пенсії буде складати ту суму. Скільки за вас платив роботодавець на протязі всієї вашої офіційної роботи, і для того, щоб отримувати пенсію, якщо ви відноситесь до цієї вікової групи, вам достатньо жінкам досягнути 60 років, а чоловікам достатньо досягнути 65 років для того, щоб отримувати пенсію. І до третьої вікової групи відносяться ті особи, які народилися після 31-12 1968 року. Тут трошки подібно є до другої вікової групи, адже тут так само не потрібно мати стажу, який колись був обов'язковий. Ну і тут уже роботодавець за вас плачує два податки, а саме до ЗУСу і до пенсійного фонду. Коли були зміни в цій групі, то тут уже роботодавець був змушений сплачувати податки і до ЗУСУ, і до пенсійного фонду, що було би, напевно, дуже добре. Це вже вирішувати вам. І в даному випадку тут також не рахується стаж, як було колись. Тут потрібно тільки збирати і збирати податки, які ви відкладаєте на пенсію. І від того капіталу, який у вас назбирається, і в майбутньому буде розраховуватись ваша пенсія. І тут знову ж таки потрібно досягнути жінкам 60 років, щоб отримати пенсію, а чоловікам 65 Тобто, друзі, що з цього випливає всього? В якій країні ви будете проживати, там і ви будете отримувати пенсію? Тобто, якщо ви проживаєте в Польщі і ви вже досягли пенсійного віку, то пенсію ви будете отримувати на території Польщі згідно. Того, скільки ви назбирали податків, тобто який у вас капітал з відкладених податків назбирався. І не важливо, який розмір буде цієї пенсії, чи 200 злотих, чи 100. скільки ви відклали, стільки ви і отримаєте. Так само в Україні, якщо ви працювали офіційно, то ви можете звернутися до пенсійного фонду на території України і згідно із чинним законодавством, яке діє на території України, будете отримувати пенсію на території України. І незабаром друзі будуть. Нові зміни впроваджувати в Польщі відносно пенсій. Які вони будуть, я ще поки що не знаю. Але якщо вони будуть, то я обов'язково зніму відео про ці зміни для вас. Я сподіваюся, що ви все чітко зрозуміли відносно того, коли ви зможете пенсію отримувати і що для цього потрібно зробити. Якщо ви чогось не зрозуміли, то ви завжди можете написати своє запитання в коментарях під цим відео. Також, друзі, хотів би вас закликати, якщо ви вже отримуєте пенсію на території Польщі, то прошу вас поділитися своїм досвідом, як вам це вдалося зробити, і скільки внесків вам довелося скласти до ЗУСУ, щоб отримувати пенсію на території Польщі. Розмір пенсії ви можете не вказувати, просто написати всю інформацію, якою ви зможете з нами тільки поділитися, за що ми будемо дуже вам вдячні. Ну а наразі, друзі, у мене все. Всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.